Паляниці з гербом України та патріотичними написами випікають волонтери однієї з одеських пекарень. Від початку повномасштабної війни Росії проти України одеські пекарі забезпечують запашною здобою військовослужбовців, представників тероборони, а також тих, хто цього потребує. Волонтери, які щоденно розвозять паляниці по військовим частинам та блокпостам, отримують величезну кількість позитивних відгуків від наших захисників. Хлопці зізнаються, цей хліб має смак дитинства. Я поїду в воинскую часть и на блокпост завезу ребятам тоже хлеб, особенно когда молодцы, они пишут там 5-5.40 без происшествий, ребята довольны, вот, и там присутствует форма трезубца нашего, вот, колоски пшеницы. На орнамент они реагируют, безусловно, очень хорошо, а хлеб, они под таким впечатлением, последний раз, когда приезжала, ребята говорят, что хлеб до такой степени вкусный, говорит, мы такой хлеб ели только в детстве. Это говорят взрослые мужчины, которые вот на сегодняшний день стоят на защите нашей страны. Они в восторге от этого хлеба. Олексій Бабенко – професіонал своєї справи. Чоловік випікає хліб більшу частину свого життя. До випічки патріотичних паляниць для військовослужбовців доєднався з самого початку. Зізнається, що перші дні було тяжко з інгредієнтами. Згадує, що буквально відвоював муку в магазинах. Зараз із цим простіше. А про постачання продуктів годувальники домовилися із місцевими бізнесменами. Собственными силами при поддержке меценатов начали буквально вот уже с 3-4 дня войны выпекать хлеб. Где-то в день выпекаем около 30-40 килограмм хлеба. В какой-то момент решили поддержать наших ребят, ну, не только продуктом, а как-то морально. Мы понимаем, что находясь там на фронте, часто могут посещать какие-то мысли, не всегда позитивные. Хотелось просто им показать, что в том числе и мы о них думаем, поддерживаем. То есть этот хлеб для них – это не просто хлеб, а это самая украинская поляница. Свій день пекарі-волонтери розпочинають з 8 ранку. Спочатку готують тісто, замішують та нарізають шматками. Надають форму традиційної паляниці та відправляють у піч. Для повного приготування однієї партії патріотичного хлібу потрібно приблизно 35 хвилин. Готові паляниці майстри справи прикрашають малюнками герба України, написом ЗСУ та 450. Так вони хочуть підняти бойовий дух та подарувати гарний настрій нашим захисникам. Технический процесс достаточно простой, хотя кажется людям, которые никогда этого не делали, очень сложно. Просто по хлебу вводится острым лезвием, и за счет длительного времени работы с этим продуктом получается достаточно четкий и качественный орнамент, который может передать то, что мы вкладываем в этот хлеб людям, которые его получают. Лично я в первую очередь вкладываю благодарность. Нагадаю, що з початком війни багато одеських ресторанів, пекарень та кафе спрямували свою роботу на підтримку української армії. А дехто навіть почав випікати патріотичний хліб, який не тільки нагодує, а й підніме настрій кожному, хто його скуштує. Кажуть в народі правдиві слова. Хліб-годувальник всьому голова. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».